станція метро «Університет» несподівано стає кінцевою. До історичного музею пасажирів не повезуть, усіх просять на вихід. Чому – не пояснюють. Без коментарів, нашли визову міліції. Правоохоронці тим часом скупчилися навколо виходу зі станції «Історичний музей». Тут і міліція, і вибухотехніки, і рятівники. Бурсацький узвіз перекрили даївці, а на автобуси шикуються черги тих, хто не потрапив до підземки. Зайшли з собаками, великі собаки в цих наклейках. Пошли. Пошли, ушли. Они уже так минут 20 ходят. Говорят, что заминировано метро, говорят. Выйдите просто с метро, покиньте вагоны. Кто говорит, что заминировано? А и так, и девочка в этом, в белом халатике, и по радио, ну, по рупорт объявляют. Может, опять кто-то на рельсы кинулся. Мало ли там. Ужасно неудобно. Вот на Южный вокзал мы не знаем, как попасть. Обуреним пасажирам, які товчуться під зачиненими дверима, радять йти на інші станції. Коли запрацює ця, не знають. Всі другі станції роботи. Так нам тут потрібно зайти. Як до вокзалу? Поїзд? До вокзалу, до Совєтської. Наймасовішу станцію метро у годину пік зачинили заради пошуку вибухівки, проте уявної. Як повідомили в СБУ, правоохоронці проводили планові антитерористичні навчання, умови яких вирішили максимально наблизити до реальних. У місцях масового перебування людей на об'єктах транспорту, аби відпрацювати заходи щодо своєчасної та адекватної протидії можливим терористичним загрозам. Харків'яни не можуть повірити, що стали жертвами експериментів. Ночі проводять, а днем це, ну, мабуть, щось серйозне. Літом в таку погоду учення, я думаю, ні. Я думаю, в часи пік учення ніхто не проводить. Понимаєте, для учення був вихідний день, 3 дні вихідних. Можна було проводити учення. А в часи пік, коли всі люди тикаються, микаються, не знають, куди діти себе, розумієте? В центрі міста учення проводити – це ідіотизм. Тим часом в СБУ просять городян з розумінням поставитися до тимчасових незручностей. І попереджають, тренуватися вони будуть ще 2 дні, а де саме – не кажуть. Анна Черемнова, Володимир Борох, агентство телевізійної новості.